Кримсько-татарська діаспора в Туреччині – це найпотужніша діаспора. Загалом кримські татари мешкають в 15 країнах світу. Зараз в умовах війни вже в біля ніж 20 країн світу. І діаспора в Туреччині, вона найвелика. Біля 5 мільйонів кримських татар тут мешкають, здійснюють діяльність організації, 40 кримсько-татарських дернеків організацій. І так чи інакше, кожен з них спрямовує свої зусилля на підтримку людей. Тут в цьому процесі важливо, на мій погляд, об'єднання зусиль і Меджлісу, і організацій, і кримсько-татарських дернеків в Туреччині. І ще одне питання, в нас в майбутньому зараз буде вирішуватися доля Криму. От якою вона буде після деокупації, якою в цьому процесі буде місце кримських татар, чи буде створена кримсько-татарська національна територіальна автономія. Оці всі питання, вони актуальні. І насправді роль і доля в цьому процесі діаспори, вона не остання. Тому ми маємо тут координувати наші дії і спрямовувати зусилля на те, щоб права кримських татар було дотримано.